Це хореографічний колектив естрадного танцю «Делайт». У них важливий день – ювілей. Тож підготували концерт, ділиться тренерка Вікторія. Колективу виповнюється 10 років їхнього творчого життя. Номера ми готували заздалегідь, а уже самі генеральні репетиції у нас активно пішли десь місяць. На сцені 55 хлопців і дівчат. Серед них і маленька Аня, а у залі її бабуся Галина. Саме їхній будинок 3 червня постраждав від ракетного удару росіян у Підгородньому. Після цієї звістки танцювальний колектив одразу кинувся на допомогу. Наш колектив – це родина. Родина багато років. Принаймні, моя дитина в цьому колективі 5 років. Це дуже теплі, близькі стосунки. Всі друг другу можуть допомогти, підтримати. Пані Віра ділиться. З перших хвилин трагедії почали збирати кошти для пані Галини та маленької Ані. Колектив донатив настільки активно, що у жінки заблокували всі картки. Коли суму зібрали, зайнялися квартирним питанням. На пошук оселі витратили 3 місяці. Ми підключали багатьох ріелторів, ми шукали по знайомим, ми шукали по Оликсу. І колись нам випав той варіант, що нам підходив. Підходив по нашим фінансовим можливостям, по розташуванню, навіть по метражу. Усе літо та початок осені бабуся з онукою жили у вагончику, в якому не було опалення. Поки літо, то можна там було жити. Там у нас був літній душ такий, там газова плитка, у нас там вода, все світло, все в нас було, то жили ще те саме. Літом можна було жити, коли вже похолодало, то, звісно, в нас отоплення там немає. І ось вже місяць, як родина Таран у новій власній квартирі. Пані Галина каже, нову оселю сміливо може назвати своєю домівкою. І якось я зайшли як до себе додому, просто ну не знаю. Чи аура квартири така, чи я не знаю, ну просто, я ж кажу, що як, ну зайшли як до себе додому. Новій оселі продовжує радіти й маленька Аня. Мені дуже подобається, тому що рядом зі мною бабуля, і мені дуже подобається в моїй квартирі, що не в вагончику, а в теплі. Переживши усі труднощі, пані Галина та маленька Аня проведуть цю зиму у теплій та затишній квартирі. Бабуся каже, досі не може в це повірити. І зі сльозами на очах завдячує усім, хто допоміг. Спасибо, я ж кажу, спасибо, і дай Бог всім здоров'я і миру нам всім, щоб все це швидше закінчилося. Данию Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».